На календарі 2 січня, субота. Сонце зійшло о 7 годині 35 хвилин. Захід о 16 годині 16 хвилин. Місяць у Терезах йде 22-га місячна доба. За народним календарем 2 січня вшановується пам'ять святого Ігнатія Богоносця. Погода цього дня вказує, яким буде серпень. Наші пращури помітили, наскільки сильний мороз, настільки буде спекотно і влітку. А якщо є іній на деревах, то погода найближчими днями буде ясною. У минулі часи був звичай на Ігнатія навколо дому обносити ікони, захищаючи таким чином дім від зла. У цей день садівники трясуть плодові дерева на хороший урожай. А ось якою буде погода 2 січня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 2 січня 2016 року, у Миколаїві та області погода буде ясною. Вітер південно-західний 2-4 метри за секунду, атмосферний тиск 780 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 70%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на Пожниці мінус 11, а в день мінус 7. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується мінус 13, мінус 9, а в день температурний стовпчик коливатиметься на позначках мінус 5, мінус 9. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Диригентом подій ви сьогодні не станете, але поліпшити становище і виправити свої промахи вам під силу. Робити ставку на гроші зірки Овнам не радять, можливо, доведеться надати комусь люб'язність або відмовитись від звичайних запитів. Тілець. Обставини цього дня на руку тельцям, особливо жінкам. Зайва балакучість і суєта сьогодні ні до чого, а ось зовнішність буде відігравати велику роль. Ви будете прекрасно виглядати навіть за допомогою класичних стандартних прийомів, наприклад, скромного набору повсякденних косметичних засобів. Близнюки. Жінкам цього знаку зірки не радять піднімати собі настрій шопінгом. Замість цього дозвольте собі трохи більше солодкого. Ваша фігура при цьому аніскільки не постраждає. Пізній вечір гарний для дружньої вечірки або романтичної зустрічі. Отримуйте задоволення, але не випереджайте події. Вам слід уважно придивитися до випадкових приятелів або нової пасії, перш ніж заносити їх в список близьких друзів. Рак. Любовні і подружні стосунки раків цілком стабільні. Їм підходить приказка «милі сваряться, тільки тішаться». Ви і друга половинка просто не можете всерйоз посваритися, так як вас багато що пов'язує. Можливо, ви самі перебільшуєте окремі недоліки свого союзу. Не виключно, що деякі риси вашого характеру дійсно дратують кохану людину. У цьому випадку постарайтеся не дошкуляти їй своїми капризами. Лев. Не квапте події, вони все одно не настануть раніше покладеного терміну. Жінкам-левам в першій половині дня не зашкодить усамітнення, в якому вони зможуть спокійно зайнятися собою. В кінці дня передайте ініціативу іншим людям і не нав'язуйте їм свою волю. Будьте готові відгукнутися на дружні запрошення або розділити нестандартні захоплення партнера по шлюбу. Діва. Успіхи на любовному поприщі можуть вас розчарувати, особливо в порівнянні з вкладеними зусиллями. Змінити стан речей і надати відносинам новий імпульс допоможуть вечірні події. У цей час у вас є шанс знайти більш оригінальний шлях до серця пасії. Не виключено, що в цьому вам допоможуть послужливість і дружелюбність, а також уміння розбиратися в техніці та електроніці. Терези. Хороша фізична форма і фінансова підтримка дозволять вам зробити удвічі більше наміченого. Якщо ваше самопочуття залишає бажати кращого, можливо, треба перенести частину планів на наступну добу. Скорпіон. Завдяки своїй дипломатичності ви зможете виступити в ролі посередника. Можливо, частину дня ви проведете в будинку сусідів або рідних. Скорпіонам, одруженим, краще наносити візити разом зі своєю другою половинкою. В кінці дня можливі термінові справи, пов'язані з допомогою друзям або батькам. Стрілець. День підходить для реалізації давно задуманих планів. Необачені витрати не рекомендуються. Але побачивши річ своєї мрії, відкидайте сумніви і оплачуйте покупку. Стрільцям, які вирішили блиснути кулінарною майстерністю, зірки радять звернутися до старих перевірених рецептів, наприклад, до традиційної національної кухні. Козиріг.
Сьогодні вам можуть багато що пробачити за вашу чарівність, таланти та заслуги. Жінкам-козирогам варто приділити додатковий час турботам про свою красу і привабливість. Можливо, ви повернетеся до своїх колишніх смаків. Якщо ситуація вимагає виглядати ефектно, використовуйте класичний стиль в одязі. Якщо у вашій любовній історії намітився повторний виток, подумайте, чи варто спокушати долю. Водолій. Вранці та вдень забезпечте собі спокій і комфорт. Уникайте зайвих навантажень. Якщо ви приготували комусь сюрприз, тримайте його в секреті. А от в кінці дня можна викладати всі карти на стіл. В цей час доби всі водолії відчують довгоочікуваний прилив сил і почнуть поводитися у притаманній їм манері. Якщо у вас багато енергії, ви будете сміливо діяти наперекір обставинам. Риби. Якщо сьогодні ви отримаєте сюрприз, він буде приємним і багато в чому передбачуваним. Зірки рекомендують неформальні контакти, в тому числі і дружні, відкласти на вечір. Це був астрологічний гороскоп вдалого дня. На все добре!